За попередньою інформацією, 26 лютого близько 20:35 у селі Щиберівка Красилівського району Хмельницької області поліцейський за кермом автомобіля «Шкода Октавія» скоїв наїзд на велосипедиста. В результаті ДТП жінка загинула на місці. Водій самостійно викликав швидку та дочекався приїзду медиків і правоохоронців. Попередньо встановлено, що у стані алкогольного сп'яніння поліцейський не перебував. Досудове розслідування проводиться за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого.